Побачити військову техніку на власні очі на Хрещатик приїхали тисячі українців з різних куточків країни. Люди займали місця для огляду з 4-ї ранку, тому ті, хто прибув після 9-ї години, вже дивилися парад з дерев, лавок і навіть дахів магазинів. Більше про те, де і як кияни і гості міста дивилися цьогорічний парад, розповість наша журналістка Наталя Макогон. Побачити на власні очі військову техніку на Хрещатик приїхали тисячі людей. Тим, хто прибув після 9-ї ранку, парад можна було дивитися лише у прямій трансляції на телефоні. Але інтернет практично не працював, тому люди шукали різні варіанти. Ми знаходимося на Бесарабській площі в очікуванні параду. Позаду мене купа людей. Зараз ми покажемо вам, які цікаві місця знайшли люди, щоб переглянути цей військовий парад. Для кращого огляду деякі залазили на громадські вбиральні, смітники, пересувні кав'ярні, лавки, дерева, стелю метрограду і навіть на машину з водою. До речі, щоб не ставати ногами там, де потім будуть сидіти, хтось навіть підкладав собі під ноги пакетики. Трошечки видно, ну, вже куди угодно залізли, щоб хоч що-небудь видно було. А котрі ви прийшли, що це? Прийшли? Ми з 4 утра. Ви серйозно? Да. Ми приїхали з Луганської області, Старобільська. З 4 утра були тут. Ну, не дуже. А у котрі ви прийшли? Що? Видно, видно, видно. Трохи видно. А ви у котрі прийшли, щоб зайняти таке місце? Хвилин 15 тому. Ми взагалі з Польщі. Ну, раніше було там дуже хороше місце, але ми подумали, що тут буде краще і прийшли тут. І хоча місця для огляду обирали нестандартні, проте головна мета була досягнута. Кияни і гості міста все ж таки змогли побачити парад. Рух піших колон відкрив зведений підрозділ Сил безпеки і оборони України. Відразу за ними йшли ветерани антитерористичної операції і операції об'єднаних сил. Усього крокували 36 розрахунків. Це понад 5 тисяч військовослужбовців. Потім поїхали колони військової техніки, зокрема танки, буки, БТРи, бронетранспортери. Згодом полетіла авіація. Завершили урочистий парад винищувачі «Міг-29» з сигнальними ракетами і димами кольорів державного прапора України. Наталя Макогон, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».